вести її нікуди. Якщо йшло, скажімо, у Київ на Троєщину або на Столичний 20 або 30 одиниць транспорту, то сьогодні це вже майже повністю закінчилося. Практично ми не знаємо, куди її реалізувати. Наслідки всі відчули дуже швидко. За умов, коли працювали лише супермаркети або гуртові ринки, ціни на ранні овочі посипались. Судіть самі, якщо торік у квітні перша капуста продавалась по 35 гривень, цього року на неї виробнику давали максимум десятку. Така ж ситуація з редискою та огірками. Тож селяни постали перед непростим вибором між поганим варіантом та ще гіршим. Або здати городину нечисленним перекупникам за безцінь, або залишити гнити врожай у теплиці. Бо цей товар має дуже короткий термін придатності. Як ви можете боротися з коронавірусом, якщо ви будете їсти вітаміни? Ці кадри розлетілися соцмережами. Його автор Микола Кіпоренко з Вінниччини продемонстрував, до якого з двох поганих варіантів схилився. Скільки ще таких фермерів по країні? Чимало. Може це хтось побачить і якось змінить своє рішення. І першими на собі відчули це жителі міст. В супермаркетах засилля імпорту. Наскільки він підскочив, легко побачити з даних митниці. І це справді вражає. Цього року в Україну завезли втричі більше огірків, ніж торік. У 2,5 рази більше капусти і цибулі. Тобто ми гривнею підтримували албанських, македонських, азербайджанських фермерів. І це в той час, коли ці самі овочі перезрівали в закарпатських, херсонських чи вінницьких теплицях. Виявилось, звичайний базар недооцінений у високих кабінетах канал збуту, і це вивело на трасу аграріїв півдня попри карантин. Не треба нам завозити чужу продукцію. Херсонська область велика, ми можемо накормити всю Україну. Люди в місті, не купляйте ви ту х**. Катеринки відкриє. Чому уряд не обращає внимання на село? Ви тільки забрали, вже його просто жалко викинути. Ці крики з траси біля Херсону донеслися до столичних кабінетів і змусили чиновників терміново переглянути свої рішення щодо ринків. Вже втретє. Цієї п'ятниці мали відновити роботу близько 900 торгових майданчиків по всій країні. Вимоги для них точно такі самі, як і для супермаркетів. Вимірювання температури, санітайзери на входах, не більше одного покупця на кожні 10 метрів. Між продавцями відстань у 3 метри і дезінфекція кожні 3 години. І контролюватимуть все це представники Держпродспоживчслужби. Якщо щось піде не так, штраф і закриття. Треба створювати умови для роботи. Якщо всі сторони готові працювати і з дотриманням вимог вони працюватимуть. Перебувати в межах ринку лише за наявності вдягнутої медичної маски або респіратора. І ось тут закрадається великий сумнів щодо виконання оцих вимог. Це один з найбільших в Україні гуртових ринків на Херсонщині. Аби працювати, тут дотримувались усіх карантинних вимог ще до того, як це стало нормою. Але його закрили на цілий тиждень, чим спричинили справжню паніку серед аграріїв. І тільки послухайте, через що. Було 19 зауважень, деякі з них організаційного плану, деякі інвестиційного плану. То що це за зауваження інвестиційного плану? Які і як можна вимагати інвестиції від тих, хто сам потребує негайної помочі? А тепер увага! З'ясувалось, що одна з вимог – це проведення додаткового водопроводу та інтернету в одній з будівель на ринку. І це просто виглядає як мародерство під час кризи. Свого підлеглого спробував виправдати голова Херсонської ОДА Юрій Гусів та спихнути провину на самих базарників. Забезпечити відвод додаткової води, унеможливлення розповсюдження COVID-19 на території цього ринку. Тому ми працювали над тим, щоб сільгоспвиробники все ж таки відчували турботу з боку влади. Однак турботи влади мешканці Херсонщини не оцінили. Вийшли на вулиці. За різними оцінками, в той час, поки влада, центральна і місцева, гралася з закриттям та відкриттям ринків, селяни втратили до третини свого врожаю. І це теж матиме наслідки. Однак міністр економіки, торгівлі, сільського господарства Ігор Петрашко катастрофи для держави в цьому не бачить. Ми не вважаємо, що це було дуже катастрофічно, негативно для економіки, враховуючи, що ми швидко приймаємо рішення про відкриття. Втім, так не вважають ані на Херсонщині, ані в Закарпатті. Найголовніше в цій історії – втрачений час. І математика тут дуже проста. Городина, що опинилась на смітниках або була продана за 3 копійки – це втрата обігових коштів аграріїв. Це означає, що в оцих теплицях в селі Заріччя на наступний виробничий цикл не стане грошей. Менше грошей – менше городини.
Для містян це знов означає імпорт і вища ціна, а для держави – втрата ВВП і вивіз валюти з країни. Ігор Садвар цю економічну теорію засвоїв на практиці. Якби була якась стратегія розвитку, допустим, то ту гривню, яку я візьму за капусту, я оставлю тут на Україні. А та гривня піде в Узбекистан або Македонію. Якби уряд хоч мало щось трошки, вони розуміли, що я ту гривню дам на пленку, на труби візьму, який там Запоріжсталь умовно якась виробляє. І то так, ну а так під наші гривні підуть, або там вже в доларах підуть в Узбекистан, підуть у Македонію. І тут важка і неповоротка державна машина має зробити вибір, чи їх виробників підтримувати, наших чи за кордон. І те, на чий бік вона стане, ми з вами можемо легко зрозуміти, пішовши в магазин. Якщо там будуть лежати капуста з Албанії чи помідори з Туреччини, це означатиме, там, в урядовому кварталі, мало чого добилися. Ірина Прокоф'єва, Олена Ваніна, Христина Гозда, Роман Сищенко, ТСН Тиждень, 1+1.